Хорошо, запись пошла. Ну, тогда начинаем с того, что вы скажете пару слов про себя. Как вас зовут, чем вы занимаетесь? Меня зовут Максим. Меня звать, напевно, давайте в українську мову буду спілкуватися. Так, мене звати Максим Марущак. Ось я є віце-президентом Швейцарського банку Credit Suisse. Але зараз, напевно, тут присутній не в ролі якби віце-президента, а в ролі Максима Марущака, просто громадянина України. Ось і тому тим. Ну, займаюся фінансами, все життя займався фінансами. Якщо цікаво про себе, або можу розповісти про себе трошки, хто і що є. Хорошо. Так, слухаю вас. Да, извините, прервал. А як ви прийшли к фінансам? Ну, напевно, мені завжди цікаво було. Цікаво займатися фінансами. Я думаю, що кожна людина пов'язана з фінансами. Ось взагалі. Ну, вы это сразу понимали вот в детском садике, в школе, в студенческие годы. Как так получилось, что именно финансы? Ну, давайте так, що таке фінанси, да, насправді, щоб ми правильно один одного розуміли. Фінанси – це, в принципі, що щоденне життя – це є фінанси. Тобто ви рахуєте щось в магазині, щось купуєте, ви розраховуєте там, рівень свого достатку, там, бюджет свій на місяць, плануєте якісь речі. Це є, в принципі, фінанси, чим ми займаємося кожен день. Кожен є фінансистом, є бабушка-пенсіонерка, є фінансистом, є студенти, є фінансистом, є навіть моя менша донька, який там 7 років, вона теж є фінансистом, вона рахує свої кишенькові гроші. Якщо розмовляти про фінанси, мені завжди було цікаво, в принципі, як працюють фінанси, що таке фінанси, тому що те, що одна справа може щось там прищупати, там, будівництво будинку, так далі. А от фінанси, от, що це воно таке, як воно працює, як на цьому можна заробляти. Для мене це було цікаво, і от, саме тому я почав займатися фінансами. В школі цікаво. Фінанси, вони ж пов'язані з математикою, по-перше. Я дуже люблю математику, це мій найлюбленіший предмет. Ось, ну ось тому, напевно, так, фінанси. Угу. Хорошо. А родителі вам що советували в дітстві? Ви знаєте, у мене така цікава родина. Насправді, я зі звичайної української родини. У мене батько будівельник. Ось він там, не особливо людина, яка там була глибоко займався фінансовими питаннями, але в ті часи, коли ми росли, його питання було дати можливість родині, скажімо так, вижити. Тому що на якийсь момент було так, що ми навіть не було там м'яса для того, щоб поїсти. Це справжнє, це не те, що там як для інтерв'ю, а просто виживали. В якийсь момент це розпад Радянського Союзу. Тому батько, напевно, таким якісь поради особливо не давав з точки зору фінансів. Батько мені більше все життя і зараз навіть, коли вже дорослий, продовжує давати фінанси, яким треба залишатися в житті з точки зору відносин з людьми, там, відкритим і так далі. Більше, напевно, впливала мама, тому що вона більше займалася цим питанням, вона в мене теж фінансист, вона працювала в банківській системі, і мені, напевно, було цікаво дивитися на неї фінансам. Взагалі, питання цікаве з точки зору, я коли вступав до вищого навчального закладу, перший навчальний заклад, який закінчив, це Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Я розумів, що коштів батьків у мене навіть недостатньо на контрактну основу. Тому я поставив умову до мами. Кажу, або я вступаю на бюджетну основу і вчуся, ви не платите за це. Якщо я не вступаю на бюджетну основу, я йду в армію, я йду в Харків, там елітний підрозділ був, і я своє життя буду займатися от по лінії армійській. Мама плакала дуже серйозно, дуже хотіла, щоб я поступив. Ну, так сталося, що маючи червоний диплом зі школи, я вступив на бюджетну основу до Київського національного економічного університету. Ну, ось з цього все почалося. Угу. Хорошо, а якою була перша ваша робота? Перша робота. Давайте тут трошки уточнення. Перша робота взагалі перша робота, чи перша робота, яка пов'язана з професійною діяльністю? Ну, вважайте, що два питання. Давайте з професійною, а потім взагалі. Ну, тоді навпаки. Тоді почну взагалі. Перша моя робота була, я працював, продавав морозиво. Це почалося в 9 класі. Я продавав морозиво, поряд з тим, до вечора продавав морозиво, а вечором брав флаєри і роздавав флаєри. Так я заробляв на перші собі штани.
Ось. І тоді вже я зрозумів, що це там не зовсім просто. Це окрема історія, це якщо комусь буде цікаво, там запитає, я потім розповім. Я знаю, як і на Харківському масиві, як холодильники літають від вітру з морозивом, як за ними ганяться, це окрема історія. На рахунок професійної діяльності. Перша моя робота, я розпочав свою діяльність в банківській сфері. Це був промисловий інвестиційний банк, Промінвестбанк на той час. Це один з самих міцніших фінансових установ, які фінансували промисловість в Україні. Він належав українцю, це там зараз Промінвестбанк вже був перепроданий. Це був український власник Матвієнко Володимир Павлович. І я навіть, не сказавши нічого батькам, на п'ятому курсі я попросився у філію банку на стажування. Ось, і пішов стажуватися, я займався, працював в відділі по роботі з активами пасивами. Тобто це там торгівля на ринку і далі. З однієї сторони це було цікаво для мене, з іншої сторони, після року роботи я зрозумів, що я точно не людина, яка буде все життя перекладати папірці і чисто займатися одним цифрами. Тобто для мене фінанси – це в першу чергу це комунікація з людьми. Цього мені не вистачало, і от я почав з цієї роботи, ну і далі, там, можу довго розповісти, тому запитую. Когда вы решили пойти в банк, ну, на первую работу, вы просто в любой банк пошли или по каким-то критериям выбрали именно этот первый банк для себя? Ні, звичайно, ні. Ну, просто в банк, напевно, зовсім якось було б просто там банк на вулиці. Да? Для мене було важливо, щоб це була серйозна фінансова установа, солідна фінансова установа. І я знав, мені цікаво було, я писав роботу дипломну саме по фінансуванню промисловості України, і це був один з найсильніших банків, який я сказав, фінансував промисловість. Але добре, що ви згадали, я зараз пам'ятаю, в той час я починав роботу якраз 2004 рік, якраз перед помаранчевою революцією. І перед цим тільки почали з'являтися перші установи іноземних банків, там Сіті-банк і так інше. І це була, напевно, мрія кожного в той час потрапити в іноземний банк. Тому що це було майже неможливо, крім знання, рідного знання мови англійської, яку вимагалося, там цілий ряд критерій. Але не дивлячись на ці всі вимоги, не дивлячись на те, що рівень англійської мови у мене не був на той момент достатній, я зробив собі перше резюме, і я гуляючи по... По-моєму, це Саксаганська тоді вулиця була, це відділення сіті. Я просто зайшов і віддав, там якась сиділа дівчинка на ресепшені, я їй віддав резюме, потім повернувся, кажу, ні, чекайте, а кому ви його будете віддавати? Вона каже, ну, у нас є такі-такі, я кажу, а можна його позвати? Вона позвала, спустився якийсь великий дядько на той час, він якийсь там представник чи HR, чи що, я з ним поспілкувався, кажу, я от це не знаю, але дуже хочу, я взагалі, я найкращий. Він каже, все, дякую, взяв резюме, ніхто не подзвонив, але ну, я очікував, ну дзвінка не було, ну пішов по-іншому, пішов про мене. Хорошо, с этим мы поняли. Как выглядит ваша работа сейчас? Вот как происходит этот рабочий день вице-президента? Давайте, напевно, якщо дозволите, Андрій, я все-таки втрачу там 2 хвилини вашого часу і все-таки скажу шлях до цього, тому що мені здається, буде нецікаво дізнатися там день віце-президента швейцарського банку. Я думаю, що було б цікавіше. Я почну, напевно, з навчання. Я вчився, я народився в Коцюбинському, це невелике містечко, навіть селище. Передмісті Києва, раніше зараз всі знають, це біля Гостомелю, там де самі серйозні бої були. Ось я там навчався в звичайній школі. Після цього, як раніше ви запитували, я вступив до Київського національного економічного університету. Ось і після університету почав роботу в Промінвестбанку. Потім ще ряд банків було в моїй діяльності. Чому я поміняв першу роботу? Тому що сказав, мені цікава була комунікація з клієнтами, а не робота виключно з цифрами. Ось і кожен раз, коли я міняв роботу, я ніколи не біг за заробітною платою. Жодного разу, я можу зараз вам відповісти, жодного разу не біг за заробітною платою. Мені головне було розвиток і було розуміння, що я маю потенційно більші можливості в наступному банку, ніж є на сьогоднішній момент.
І з кожним наступним банком я рухався вперед. Як досвід, показав досвід, практичний досвід, коли використовував такий підхід, це, напевно, відчувалося, і жодного разу не було, що я там приходив на інше місце роботи і там втрачав по грошам. Ні, абсолютно ні. Я отримав як мінімум те, що мав в цьому, потім твоя зарплата трошки зростала. На рахунок роботи зараз я працюю в Credit Suisse, це швейцарський банк. Знаходиться в Цюріх, банку, два слова просто, щоб розуміли, банку більше 160 років, це один з найбільших фінансових інституцій взагалі всього світу, ось банк серйозний, банк зі своєю філософією, з історією, і потрапляння в Credit Suisse відбулося знову таки, якби, челенджем для мене. Я хотів розвиватися, для мене в Україні це стало трошки тісновато. Я розумію, що я міг переходити до цього, я займав позицію до переходу в Швейцарію. Я був начальник управління корпоративного бізнесу Державного експортного імпортного банку «Укрексімбанк». Займався корпоративним фінансом. Я розумів, що я можу десь переходити всередині банку. Я можу, мені були пропозиції від інших HR-ів працювати на інших посадах в інших банках. Єдине, навіть тоді, ще до війни, в мене було вкрай негативне ставлення до російських банків, не тому, що там якесь було пригнічення України, на той час це я не відчував, тому що відносини в банках російських до людей, вони були зовсім інші. Це було таке російське слово «потребительське отношення». Тобто вони вимагали від людей багато, і коли людина віддавалася, людей просто міняли. Це відбувався ченч. Ось. І тому для мене це челенджинг було зміна не просто банку, а зміна країни. Ось я вам скажу, що це можна історію розповідати там на півгодини тільки цю історію потрапляння в Credit Suisse, скільки потрібно зусиль було для того, щоб попасти в швейцарський банк. Навіть зараз, спілкуючись тут з людьми, мені задають завжди запитання: звідки ти? Я кажу, я з України. Ні, ну це зрозуміло. Ми бачимо Україна, прізвище. А як ти? З якої країни ти приїхав в Швейцарію? Я кажу, з України. Він каже, ні, ну то що ти з України, ми зрозуміли. Де ти працював до Швейцарії? В якій країні? Ти там був в Англії чи в Німеччині? Я кажу, ні, Гась, я приїхав з України. Він каже, слухай, ну тебе унікальний кейс, тому що майже всі люди, які працюють зі мною, мої колеги, це ребята, які починали з усього світу. У мене, напевно, десь 17 різних національностей, з якими ми працюємо. Ребята просто починали працювати в якійсь європейській країні, а потім приїжджав сюди Швейцарія. У мене в житті взагалі ще маленька ремарка, якщо цікаво, так відбулося, що ці речі, які багато здобутків, які в мене є, вони були отримані завдяки якомусь челенджу, якоїсь там недовіри там, чи невіри в мене. Я захистив дисертацію кандидатську тільки тому, що одна людина, я не хочу принципово називати її ім'я і заклад, який він працює, я дуже вдячний на зараз цій людині. В якийсь момент, коли я прийшов до неї, кажу, слухайте, я ж 3 роки вже пишу дисертацію, я не звик, так, я хочу, давайте захищатися, ось, давайте щось робити. Він відкрив там блокнотик свій маленький, дивився, каже, як ваше прізвище, сину? Я кажу, Марущак. Він каже, пане Марущак, найближчі 4 роки в списку людей, які будуть захищатися, тебе немає. Я на той момент, мене просто перевернулося все всередині. Я його запитав, а можна ваш блокнотик подивитися? Мені цікаво, які там прізвища є. Ну, звичайно, ніхто мені цей блокнотик не дав. Перше, що я зробив, я йому сказав, а згаряча просто, я йому сказав рік, і я кандидат економічних наук. Рік. Він каже, чудак просто. Каже, не буває такого. За рік, каже, самі класні чуваки, це нереально, це від слова взагалі. Я дуже вдячний цій людині. Якщо ми просто пропустимо цей рік, і як я до цього прийшов, за 5 днів до закінчення року від того моменту я став кандидатом економічних наук. Я принципово відпросився від роботи, я чекав цю людину 6 годин на його робочому місці. 6 годин я його чекав для того, щоб сказати, що я кандидат економічних наук. Так само і тут, напевно, в Швейцарії мені казали, куди ти зараз? Слухай, давай почни трошки з меншого. Я кажу, ні, ребята, мені цікаво Швейцарія. Андрій, десь вас не чую. Андрій, ви на м'ют. Да, извините, я забыл нажать микрофон. Так, возвращаемся туда. Так каким образом попасть на позицию вице-президента в швейцарской, да еще и в швейцарский банк? Что, как это произошло?
Ну, випадковості не випадкові, напевно. І ну, я вірив в себе, по-перше, я вірив в себе, і я розумів, що ця віра в мене виникла на першому курсі Київського національного економічного університету. Поясню. Прийшовши туди, як я сказав, я вчився в Коцюбинському, звичайному, це селище, звичайна проста школа. І в мене, знаєте, як в мене дві оцінки було, або 5, або 2. В мене проміжкових оцінок не було. Тобто я був унікальною дитиною, в якої були всі п'ятірки абсолютно. Зараз це там 12-ки, напевно, система змінилася, тобто на АБАІ. Але поведінка на рівні 2. І мені навіть батьки мама казала, та слухай, ну що твоя школа, що твоя сільська школа, синок, от там люди в гімназіях вчаться. І мене це знову задівало. І при тому, що на перший курс, перша оцінка, я отримав в Київському національному економічному університеті, готувався до предмету просто як дурний, отримав 2 бали. Була там у мене така барышня, може хтось буде вчитися, пам'ятати. Вона, напевно вже покійна, але є, якщо пам'ятати, прізвище Рудомьоткіна. Бабушка, там 80-річна, в неї специфічні були підходи. І я прийшов додому, ну все, пан Марушак, напевно, приїхали. Всі розумні, всі ж прийшли з гімназій, по 2 мови знають, а ти в сільській школі вчився, ось, будь ласка, результати. Я почав думати, чим я буду займатися, якщо ми вижену з інституту. Да? Але після першої сесії, на якій я отримав з 5 іспитів, 1-4, а 4-5, тобто найвищі бали, я зрозумів, що насправді, ну, не такий, як же ж і другосортний, як я. Я розумів, що якщо ти чогось хочеш, просто бери і роби. Да, як книжка пише, к чорту все, зміни діли. І це в мене, напевно, на першому курсі це все було віру в мене. І я побачив, що ті ребята, які мега-круті, подавали себе. Вони насправді не були такими. І я перемагав їх по багатьом речам, в олімпіадах. Андрей? Да, вот теперь сейчас на связи. Сейчас. Где-то секунд 10 было прерывание. Да. Тобто це дало, так трошки повторюсь, це дало віру на першому курсі мені про те, що якщо в тебе є мета, тобто не треба зневірюватися в себе. Тобто ти повинен вірити в себе. Ти не є гірший, тому що ти народився в селі. Ти не є гірший, тому що в тебе батьків немає достатньо коштів на елітне навчання. Ні, якщо ти хочеш, просто бери роби. Так само от і потрапляння сюди, в Швейцарію. Я задався метою, да, звичайно, процес підготовки займає дуже серйозно. Я до цього поставився дуже відповідально. З точки зору навіть LinkedIn, програма професійна, яка є, я спочатку, перед тим, як розсилати резюме свої, я зробив правильний профайл. Я читав новини людей, які мені цікаво були в цьому лінкові. Я звівся друзями там, але це не просто не фейкові друзі, а люди, з якими там я ділився якимось. Тобто через якийсь час, там, через півроку, у мене було більше там, ніж 500 фоловерів, там, але не знаю, в LinkedIn, мабуть, я невеликий там шанувальник цих всяких сітей. Просто людей друзів, скажімо так, з якими ми поспілкуватися. Ось. І я розумів, що якщо я працюю в фінансах, Швейцарія – це країна, яка одна з найсильніших країн з точки зору фінансів. Я розумів, що мені треба йти знову до найкращого. Ось я для себе виділив декілька банків, які мені будуть цікаві. Мені були цікаві. Не яким я був цікаві, а мені були цікаві. Я зробив CV, я попрацював над резюме, я дав своє резюме 3 різним людям, професійним людям. І 3 людини зробили 3 різні думки про моє CV. Я зрозумів, що не єдиної правильної думки. Тому я зробив своє CV, ось, і просто знайшовши, як перший промінець банк в Україні, знайшовши банки, які дійсно вважаю лідери на ринку, UBS, Credit Suisse, швейцарські, я просто зареєструвався на сайтах цих банків. Це дуже легко зробити з точки зору HR в Європі і в Швейцарії. Всі банки мають достатньо прозору систему реєстрації для бажаючих отримати роботу.
Це дуже просто. Не факт, що ти її отримаєш, але реєстрація – це дуже просто. Я зареєструвався, я підписався на всі можливі розсилки, які тільки є. Я сказав, написав себе, що я вмію все. Я просто вмію там стирати, писати, бігти. Вмію абсолютно все. Ось. І десь, напевно, і періодично стресував. Там HR писав, що гайс, ви ж не забудьте, є я, ви ж пам'ятаєте, я ж вам емейл направив, я взагалі. Якщо ви мене не візьмете, то будете шкодувати все своє життя. Ось. І в один з днів, да, HR мені написала, що нас зацікавило, нам потрібен спеціаліст, який знає ринок України, ось, і який знає ринок Білорусі, і на той час ринок Росії. Ось. І з моменту того, як я отримав листа від HR, до моменту підписання контракту, не переїзду в Швейцарії, а підписання контракту, це десь зайняло 8 місяців. Цей процес достатньо довгий. Да. І так, щоб розуміло, що, які етапи проходження, крім звичайних співбесід, дуже важливо для європейських країн, для банків, це культура, наскільки ти розумієш, культура, цінності, які ти через діляєш ти їхні цінності чи ні. Наприклад, співбесіди перші, які я пройшов, професійні, я завжди людина відкрита, я говорю, як є. Я впевнений був після співбесід. Співбесіди в мене було з 8 ранку до 6 вечора. 9 людей мене підряд. Тут Швейцарію цю ріку мене запросили. Я був впевнений, що я провалив все, що можна провалити, тому що на професійні питання, на професійному ринку, з точки зору там торгівлі фінансовими інструментами, що вмію робити, я відповідав чесно. Вам розповісти те, що я прочитав в книжці 4 дні назад, готуючись до презентації, чи вам розповісти те, що я вмію робити? Ну, понятно, що кажу. Розкажу, що вмієш. Я кажу, ну, мій 1, 2, 3, 4-го не буде, 4-го не робити. А потім пішли цілий ряд тестів, тест на IQ, для них дуже важливо, як ти швидко думаєш. І потім цікавий тест, я ніде не зустрічав такого, тобі висилають ссылочку, в тебе є 120 хвилин і в тебе 180 запитань. А там просто там переміжка, там все, що завгодно. І на рівень там знання математики, і рівень IQ, і поведінкові речі, як би ти поступив в цій ситуації. А ось так, ось так. Зрозуміло, що рівень англійський у вас повинен бути перфектний, тому що без цього ви просто тести, ви фізично просто не встигнете навіть прочитати питання. Питання не просте. Ось. І знову тут цікава штука. Я довго не отримав відповіді. Тест оцінюється в 200 балів. І я довго не отримав відповіді, і потім, коли вже підписав контракт, я запитую HR, кажу, а можна запитання, чому так довго чекав? Мені HR розповідає, каже, у нас була проблема з вами, з вашим тестом. Проблема заключалася в тому, що я тест написав на 200 балів з 200 можливих. Такого не робив ніхто до цього, причому це не рівень знань. Ті, хто мене дивиться ще раз, це не рівень знань, це твоє відношення до життя, твоє відношення там, та математика була елементарна, проста, там такі речі, 12 помножити на 12, 4 варіанти відповіді, умовно краще. Ось. І вони не повірили, вони думали, що якісь збої програми, і мене попросили перездати цей тест, тому що другий раз, коли я здавав, думаю, йолки-палки, дуже схожі запитання. Я перепитав HR, кажу, саме головне запитання, скільки балів другий раз набрав? Тому що якщо перший раз 200, другий раз 50, це, вона каже, 187, я кажу, отлично, нормально, прохідний. Тобто для них, і ще раз, щоб довго не розповідати, для швейцарців, для них важлива філософія, ваше відношення. Знаєте, як зі своїми правилами в чужий монастир не приїжджають. Тобто для них важливо, як ви відноситеся до людей, ваше ставлення, ну і багато чого. Наприклад, одне з запитань було там, ваш керівник зробив помилку, я точно не пам'ятаю, це було вже 4 роки назад, там зробив таку-то помилку, ось, і ця помилка може привести до таких-то наслідків. Що ви будете робити? Ну і там 7 варіантів відповіді. Тобто, нічого, він мій керівник, я його прикрию. Другий варіант, та я сам не знаю, що тут треба робити. Третій варіант, понятно, що я його зараз закладу, тому що ну, це ж перше, що треба робити, тому що ж на першому місці, що все правильно. І дуже-дуже-дуже багато таких речей. Ось. Я знаю, яке було ваше друге запитання, що я відповів. Не скажу. Ну ладно, я спрошу по-другому. Ви вибрали варіант відповіді чи написали свій відповідь?
Ні-ні, фішка в тому, Андрій, фішка в тому в тесті, що в тебе фізично немає можливості писати. В тебе є 120 хвилин і 180 питань. Ти фізично, там це закриті тести. Це закриті тести, але іноді варіантів відповіді може бути 15-20. Тобто там достатньо багато, що вибрати. Угу, і знову штука така, що вони висококваліфікаційні ребята, тобто HR – це одні з найкращих в світі, напевно, HR. І ці тести створені дуже професійно. Тобто, якщо ти думаєш, що ти читиш або там обманюєш, та, умовно кажучи, там, чи будете ви курити, якщо ваш колега закурив? Навіть якщо ти куриш, то думаєш, ага, культура курити не можна, так, звісно, ні. То вони через там декілька запитань перефразують таким чином. І якщо в тебе не буде співпадіння там по матриці, по алгоритму, все, ти зразу вилітаєш, просто нуль балів, вони розуміють, що ти читер, що ти обманщик, вони з тебе не будуть мати справу. Прикольно. В яких сферах полезні контакти для фінансиста, для человека, который работает в банке? Вот если это начинающий парень, девушка, они хотят начать, и они пытаются уже в студенческие года обзавестись полезными контактами. В каких сферах им лучше находить полезные контакты? Цікаве запитання, ну дійсно класне запитання. Давайте, напевно, я відповім наступне, що ви можете зустріти людину, з якою пройдете через все життя, свою дружину чи чоловіка, в самому неочікуваному місці і при самих неочікуваних обставинах. Ви можете все життя ходити в бібліотеку, намагаючись знайти там когось близького вам по духу, а зустрінете цю людину, я взагалі не знаю, там сміття будете виносити, і все життя будете фарбуватися і класно виглядати, а вийдете сміття, виносите фліфлопс, вже російські слова почалися, в шльопках, ось, і з самою хреновою, вибачте, зачіскою, і зустрінете цю людину. Так само по контактам. Я не думаю, що варто намагатися шукати якісь контакти конкретні. Треба просто спілкуватися з людьми, як сфера інтересів, яких відповідає вашій сфері інтересів. Якщо вам цікаво фінанси, то зараз багато, по крайній мірі, до війни в Україні, а війну зараз ще легше, багато є онлайн-курсів, конференцій, де є достатньо велика аудиторія, яка схожа на вас. Тобто людям, які цікавляться речі. Тобто ви можете там комунікувати. Та де завгодно. Просто, наприклад, людина, з якою я зараз в дуже тісних стосунках тут, в Швейцарії, людина, достатньо багата людина, людина, яка управляє там дуже серйозними капіталами. Ми познайомилися з нею. Я просто кожен ранок на автобусі їжу на роботу. Ось, і до цього на автобусі, зараз на потязі. І в нього обличчя, він 100%, я був на 100% впевнений, що він росіянин. Це, повторюсь, це було до війни, і я, в принципі, нейтрально ставився зараз крайньо. Я був впевнений, і коли ти там четвертий-п'ятий раз в автобусі бачиш людину, культура така, що в мене особисто, не тільки Швейцарії, я повинен не просто привітатися з людиною, а якісь там запитання. Я просто російською мовою запитую: «Добрий день, як ваші діла?» А він каже: «Entschuldigen bitte», тобто він на німецькій мові відповідає. Я в стопорі, я перехожу на німецьку мову, я кажу: «А ви знаєте російську?» Він каже: «Вибач, ні». Я кажу: «А ви звідки?» Він каже: «Ну, я зі Швейцарії». Я кажу: «Точно, да». І от ми почали спілкуватися, ми просто їздили на моєму автобусі. До речі, класна штука, дивіться, людина, яка управляє, в нього в управлінні десь близько 6 мільярдів доларів, які він управляє, людина їздить на автобусі. Людина взагалі супер, абсолютно немає ніяких в нього там, як у нас там, в країні або в країнах пострадянського союзу, та ну як так, абсолютно нормально. Ми настільки круто познайомилися з цією людиною, це просто ракета, бомба, петарда. Ми спілкуємося досі. Він приходить до мене в гості. Я приходжу наші родини. Він старше трошки за мене, але все одно ми дружимо родинами. Тому це відповідь, Андрій, на ваше запитання, де можна знайти контакт. Ти never know. І, до речі, круто, що ви сказали. Я через LinkedIn, коли я намагався потрапити, я знайшов одну дівчинку, з якою ми вчилися в одному вузі. Я не знав її ніколи в житті, але просто LinkedIn дозволяє побачити, що там ви разом навчалися. І вона працювала в UBS, це прямий конкурент Credit Suisse. Я просто написав їй, кажу: «Слухай, там, привіт, ти мене не знаєш, а я просто тут
психічно хочу от попасти в Швейцарію, просто от хочу, аж от капець. Ти можеш мені в цьому якось допомогти? Вона мені пише через 20 хвилин. Каже, мен, каже, супер, кидай мені свою CV-шку, я віднесу до HR. Я був впевнений, все, я вже на роботі. Зараз я правильно людину потрапив, я вже там. Я бігом своє CV, вона там кожен тиждень мені апдейт, я тому віддала, я думаю, все, от зараз я попав. Я не попав на роботу в UBS, мені ніхто не позвонив звідти на той момент. Але, знову таки, я настільки повірив, що я попаду туди, я був, і ми з нею продовжуємо спілкуватися тут в Швейцарії. Ось, неймовірно, класна людина, дуже відкрита, і все. І вона, я кажу, що ти мені допомогла? Вона каже, я не знаю, каже, ти написав. Думаю, ну треба допомогти хлопцям. Іноді такі речі теж тепер. Але дуже важлива штука, дивіться, якщо ти вважаєш, що ти просто закинув десь CV-шку, і ось воно клюне, і тебе візьмуть, то, мен, таких як ти, тут навіть не сотні, навіть не тисячі. Навіть не тисячі. Конкурс на посаду просто сумасшедший. Просто сумасшедше. Тому ти повинен, Єлки, показати, що ти хочеш. Повинен контролювати, де твоє сім'я, дзвонити людям, писати людям. Я не знаю, що стало причиною того, що подзвонила саме мені HR, якби, але, ну, напевно. Хорошо. У вас є в житті такі люди, назовем їх наставники, з яких ви берете примір, або удаленно, або от, де вони рядом працюють, по-разному? Знаєте, я, напевно, більше черпаю інформацію з книжок. Я люблю читати. Я люблю читати, і я намагаюся аналізувати от ситуацію. Це бізнес-література. Да? Намагаюся аналізувати звідси, от, і як людина робила в той чи інший момент. Стосовно наставників, таких реал наставників в фінансах, я, напевно, інший. Напевно, треба мати наставників. Я настільки скептична людина, і багато таких важких речей, я вважаю, що вони за уші притягнуті. Я б набагато простіше зробив. Тому наставників, яких от саме там, хто займає якісь посади, працює, напевно, немає. І, до речі, тут класна штука – це відношення, як ти спілкуєшся з людьми. От чи так виховали мене, чи я не знаю, що я навчився. Я завжди з усіма людьми спілкуюся рівно. Що це мається на увазі? В тому, що в мене немає мандражки спілкування з якимось там високопосадовцем, тому що займаючи позицію в Україні, ну, я спілкувався там на рівні багатьох там великих людей. І чомусь навіть мої боси на той момент, вони іноді там переживали, да, відчували якийсь дискомфорт, все-таки десь трохи там пригинаючи голову, я ніколи цього не робив. Тобто, ну, всі ж люди однакові. І це стосується так само інших професій. І коли ти на рівних спілкуєшся з людьми, мені здається, це відчувається. От така рівність, спокійність і так далі. Кстати, класний приклад. Ось дивіться, я вам розповів про людину, яка їздить в автобусі на роботу, людина, яка управляє фінансами. Інший шикарний приклад. Напевно, всі ви знаєте, такі маленькі машинки, катерпілери або кети, вони використовуються там, чистять асфальт. Вони зовсім такі маленькі. Я не впевнений, у мене зріст 1,92 м. Я не впевнений взагалі, чи я в неї влізу. Вона настільки мініатюрна, тому що вона їздить там по тротуарах, прибирає такі дві великі щітки, які це роблять. Ось. І я на роботу їжу зараз на поїзді, я живу в передмісті Цюріха, 20 хвилин на поїзді, і потім намагаюся 10 хвилин пішки йти від вокзалу до офісу. Ось. І я кожен ранок бачу, як ця машинка, вони катаються, тут навіть асфальт у них такий чистий, облизувати можна, да? Вони за цим слідкують. І їздить ця машинка, і за кермом цієї машинки баришня, ну, напевно, років їй 23-25, шикарна баришня. Якщо моя дружина це відео дивиться, вибач мені, будь ласка, я це просто загальна інформація, багато гарних дівчат, теж мене гарно. Шикарна баришня, повторюсь, років 23-25, вона реально з шикарною зачіскою. Вона виглядає класно, в неї шикарний мейкап. Я навіть побачив, приходячи там навіть нігті в неї шикарний мейкап. Вона керує цією машинкою. Про що я хотів сказати, що я хотів донести? Що в Європі, а особливо тут в Швейцарії, напевно, немає різниці, чим ти займаєшся.
Якщо твоя робота не є аморальною, якщо ти не робиш шкоди іншим, і ця робота тобі приносить задоволення, це круто. І тут я не один раз бачив, ця баришня просто на цій машинці катається постійно, от вона чистить вулиці. Супер. І я вам скажу більше, що рівень заробітної плати в неї буде ну, достойний, для того, щоб вона нормально жила життя. Хорошо. Так, поехали дальше. Про Швейцарию пару слов. Чем швейцарский банк отличается от украинских? Андрій, дякую за запитання. Це реально круте запитання. От дійсно не для красного словца. Чому круте? Тому що перші 2,5 місяці перебування тут я був як інопланетянин. Поясню. Зразу відповів, напевно. Різниця в філософії ведення бізнесу. Зараз, напевно, там українські банкіри, якщо хтось побачить, або дитина прийде до батька, до українського банкірка, слухай, тут там щось, якийсь дядько розказує фігню. Я поясню, чому. Я маю достатньо великий досвід роботи в українських банках, і я можу порівнювати. Так би я просто в Швейцарії працював, можна було б закидати мене помідорами. Українські банки, ми все-таки дивимося, ну, напевно, за комерційні банки, буду казати, рівень ризики, да, прибуток ризики ніхто не відміняв. Да, чим більше ризики, більша ймовірність прибутку, зрозуміло. Але дивляться на, там, на прибутковість операції, на дохідність від діяльності клієнта. Ну, звичайно, ризики бенефіціара або власника теж оцінюються. Це не повинна бути якась санкційна людина. В Швейцарії все навпаки. В Швейцарії вони дивляться на власника спочатку. Що це мається на увазі? Якщо я власник великого бізнесу, я хочу зробити якийсь проект, і банк мені в цьому повинен допомогти. Надати фінансування, гарантію, неможливо цього. І навіть якщо банк заробить на цьому там, 2, 3, 4 мільйона доларів, це абсолютно нормальна цифра для Швейцарії, це не критично, просто заробить доходи. Проте я як власник не потребую власного рахунку, мені не потрібен мій рахунок в цьому конкретному банку, бо в мене є рахунок в іншому банку. Банк ніколи, від слова взагалі, ніколи, не піде зі мною на цю угоду. Одна причина – філософія ведення бізнесу. Філософія така – клієнт повинен довіряти нам і бути нашим партнером. Що це означає? Якщо клієнт відкриває рахунок, тримає свій власний капітал в банку, і тоді ми робимо з ним бізнес в іншому напрямку. Якщо він просто хоче робити бізнес з нами, заробляти, а власні кошти тримати деінде, ребята, не до нас. Філософія ведення бізнесу. На сьогоднішній день основною одною з основних задач, яку я роблю, я в тому числі займаюся фінансами, тобто я допомагаю людям управляти їх коштами, я будую інвестиційний портфель. Тобто і різні інвестиційні інструменти для цього використовуючи. Так от, перед тим, як почати будувати портфель, ми спочатку сідаємо і ми проговорюємо стратегію нашої роботи. І для банку, наприклад, важлива там, екологія, дуже важлива. І якщо я запитав тебе як клієнта, пана клієнту, для тебе важливо, щоб там не псувалася вода в світі, там не було шкідливих викидів. Якщо клієнт сказав «да», то навіть маючи якийсь мегаліквідний цінний папір, який дозволить заробити, але, наприклад, це підприємство займається там вугіллям, або якимись шкідливими викидами, ніколи цей папір не буде куплений мною як консультантом або іншою людиною в портфель цієї людини. Це філософія ведення бізнесу. Тобто дохідність на другому місці. Перша – філософія ведення бізнесу. Довіра один до одного. І інше, якщо клієнт десь там спіткнувся, це взагалі, напевно, правила Швейцарії. Вони відкриті, ребята. Вони відкриті, ти приїжджаєш до них, вони кажуть, хлопець, покажи, що в тебе є, покажи свої доходи. Ти можеш що завгодно, малі. Ти можеш сказати, в мене взагалі нічого немає, хлопці, бідний, босий, вони тобі допоможуть. Вони тобі скажуть, слухай, на тобі додаткову допомогу, давай тобі менше податки зробимо, взагалі без питань. Але якщо випливе, а воно випливе про те, що ти їх обманув, я навіть не знаю, ну там до депортації.
Це філософія, це швейцарська філософія. Філософія ведення бізнесу, відкритість, чесність, прозорість – це дуже важливо. Угу. У вас є діти, правильно? Так, в мене дві доньки, одна 8 років, другій доньці 11. Вот, вони, виходить, ходять в школу в Швейцарії. Звичайно. Саму звичайну швейцарську школу, просто от, я так само живу тут в селі. Я не живу в самому Цюріху, я живу тут 7 кілометрів від Цюріха, маленьке містечко, село навіть. Ви замітили различия у них в школі і у нас? Андрій, колосальна відмінність. Дві причини, по яким я з'явився в Швейцарії. Перша, це я сказав, мені цікаво було тягнутися до чогось кращого, і це челендж для мене. Тобто... Зависло. Наверное, надо подождать или что? Даже не знаю. Ждем. А? Думаешь? Или остановить и по новой загрузить? Ё-моё, вообще выбило его. Чё это мы? Да, все нормально. Да, тут почему-то зависло. Вот, и как раз как только вы начали рассказывать про челлендж по школам, все резко остановилось. Ну, давайте попробуем еще раз. Вы перезапитаете, чи мені сразу можно відповідати, Машикш? Да, да. Сразу, чем отличаются школы там от школ у нас? Дивіться, це колосальне. Це просто як чорне-біле, як відмінність. Я відчув, і я навіть скептично до цього зразу поставився. Повторюся, мої діти ходять в саму звичайну швейцарську школу. Ніяка international school, і знову-таки, переїхавши в Швейцарію, жодна з моїх дочок не розмовляла німецькою мовою, вони не знали німецької мови, тобто ми, коли переїхали, менша донька, вона пішла в садочок, їй було легше, старша донька пішла в другий клас. Дуже крута система адаптації, тобто паралельно є друга школа, яка допомагає швидше вивчити мову, для того, щоб скіпнути весь цей час. Через 6 місяців старша донька, там 11 років, як і зараз, вона вже розмовляла по Zoom з вчителькою німецької мови. Це правда. Я не вірив, я чув приказку, що діти швидко вчаться, але побачив результат дуже швидко. Тепер про різницю. Буду намагатися швидко, щоб не забирати час. По-перше, є про і контра, тобто плюси і мінуси. По-перше, в них школи розташовані таким чином, що навіть в моєму маленькому містечку в селі є 4 різні школи. Це робиться для того, щоб діти вільно могли прийти до школи пішки. Тобто не з одного там з кінця села в інше. Тобто вони розподіляються по місцю, ти живеш. Якщо ти скажеш, що я хочу в іншу школу, це дуже, дуже странно виглядає. Ти повинен пояснити, чому. Ну, тобто, чому, якби, всі рівні. Школи рівні, вчителі рівні, все, перше. Друге, до 5 класу в школах повний розслабон. Просто від слова взагалі. В школах в них є місця, де вони сидять, вони можуть сісти на диван, в них буде того, що ти, що ти кажеш, ти втомився, я хочу поспати, ляж поспи на дивані. Це правда, це так, в мене менша донька вчиться, я бачу. Це абсолютно не проблема. Я коли сказав вчительці, що в нас в українській школі, щоб вийти в туалет, треба підняти руку, вона ледь не притомна, вона каже, чекай, а якщо дитина хоче в туалет? Я кажу, ну треба ж запитати вчителя, вона каже, чекай, як запитати? Чи можна, я скажу, в туалет? Я кажу, да. Вона каже, так це ж бред. Тобто для них вчитель, по-перше, взагалі в англійській, німецькій мові, ну в німецькій є, а в англійській немає. Ти, ви, в них якби, ну це рівно, є you, да? В німецькій є трошки. Тобто do, там is it, але все одно, в них вчитель як не знаю, ну як не то, що друг, ну як помічник, і вони з ним спілкуються на рівних. Вони з вчителем там ліплять. Школа складається, по-перше, з двох частин. Перша це школа до обіду до 12 годин, потім вони йдуть додому десь на годину, вони там їдять, і потім ще вони вертаються в школу ще на 2-3 години. Діти ходять задоволені. Я в Україні піднімав з плечами в школу. Тут малі в мене просто встали, пішли, просто супер. Для них школа це фан.
канікули, йолки, опять канікули, школа класна. Але починаючи з 6 класу, це робиться наступним чином. Тобто вони kein stress, на німецькій мові ніякого стресу. Да? Це дуже важливо не стресувати дітей. В той же час, з розрахунком того, що в Швейцарії 4 офіційні мови, одна ретро-романська, скажімо так, візьмемо, тому 3, це німецька, це італійська і це французька мова, в залежності від кантону. Вони, в принципі, вони вчать мови, але вчать зовсім інший спосіб, ніж це робимо ми. Вони не вчать правила. Вони просто в такий простий формат, я думав, що це нереально вивчити мову, але вони цей час використовують для розвитку дитини як особистості і для навчання мов. Після 5 класів, як мінімум, діти спілкуються. От в 5 класі вони всі вільно спілкуються англійською, німецька це зрозуміла, тут ще швейцарджуча, якби швейцарська, німецька це теж трошки окремо. Ось, і ну французькою, скажімо так, на 50% не спілкуються. Тобто знання мов, вони всі тут знають мінімум 4 мови. Всі, від слова просто всі. 4 мови – це просто бабушка 80 років, з тобою буде розмовляти німецькою, потім переключиться на англійську і скаже 2 слова на французьку. Це абсолютно нормально. Але, дивіться, пам'ятаєте ту історію, яку я розповідав про баришню, яка їздить на і чистить асфальт. Чому це відбувається? Є 2 шляхи після 6 класу. Або ти йдеш в гімназію і потім вступаєш в університет, або є другий шлях. Це складний шлях, тому що вступають в гімназію не більше, ніж 20% дітей. Якщо ти ці всі 5 років розслаблявся, і а тобі вчителя кажуть... Опять зависло. Як так можна робити? Интервью. Что такое? Андрей. Вот, что да. Сейчас? Да, секунд 7-8 мы снова. Итак, а якщо ты расслаблявся, то... Ты залишаешься, в тебе продовжується життя без стресу. Це реально так. Ти продовжуєшся вчитися, як в звичайній школі, але в тебе немає можливості, ти не вступаєш в гімназію, і потім ти залишаєшся на рівні інших професій, там на рівні будівельників, але є професії, там ти працюєш в гімайді, це як наша там сельсовет, умовно кажучи, це, або міськрада. Це реально це класні професії, це офігенні професії. І навіть після того я знаю банкірів, які працюють в банку, займають класні посади, які люди не навчалися спочатку в університеті. Вони пішли по тому шляху. По простому. С какой-то. Что у них там с интернетом? Или это у нас что-то? Так. Хорошо, пошла дальше запись. Немножко, к сожалению, выбивают, но что-то да получится. Так. Да, де я зупинився. Тобто, якщо підеш по іншому шляху, в тебе також є можливість знову також стати і керівником банку, але це трошки довший шлях. І ще одна фішка, в них прийнято, що після закінчення навчального закладу, якогось неважливо, інститут, університет, чи якась там школа, там технікум по нашим міркам, вони десь там півроку, 8 місяців, вони подорожують світом. Вони роблять для того, щоб побачити інші країни, щоб зрозуміти, як працює в інших країнах, і, можливо, навіть залишиться в інших країнах. Це для них просто must-have. Ось, і, ось так. Хорошо. Я забув задати вопрос. Про наставника я понял. От про ученика. У вашій житті були ученики, яких ви наставляли? Мені важко сказати. Мені здається, що поради завжди запитуються люди. От сьогодні в мене був бізнес-ланч, там 2 асистенти, які там допомагають мені. Одна дівчинка, один хлопець, один він з Арменії, а баришня швейцарка місцева. Вони мене запросили на ланч. Вони оплатили ланч, просто crazy guys. Ось не дозволили мені заплатити. Вони дуже багато запитань мені задавали. Я навіть був здивований. Вони там навіть під запис
а от якось так, а от, а що ви порадите так, а якось так, от якби так, а якщо от, от якби, а як ти робив 20 років назад, а що ти порекомендуєш мені? Таких, ну, такі є, і я завжди задоволенням ділюся своїми знаннями, і якщо я можу бути корисним людям, я хочу бути корисним. У вас появляется иногда желание кого-то учить, преподавать, что-то вести? Я це робив, Андрій, я це робив в Україні. Я був головою Державної екзаменаційної комісії ПАУПА. Ось це Міжрегіональна академія управління персоналом. Та я, на жаль, це на безоплатній основі все відбувалося. І після закінчення дисертації, захисту дисертації, мене запросили. Я там навіть не пам'ятаю, скільки, 4 роки, напевно, був, да, там іноді приходив. В Інституті банківської справи я для 5-го курсу теж читав лекції. Але небагато, там 5-6-7 лекцій. Потім вчився в цьому інституті сам. Спочатку читав лекції, а потім ще навчався заочно півтора роки. Ось мені завжди цікаво ділитися своїм досвідом, навиком. І, наприклад, чим я корисний, мені здається, для людей, я такий більш практичний. З точки зору, я більш люблю відповідати на практичні запитання, з практичної точки зору. Книжок багато, інформації багато, і теоретично отримати знання можна. Зараз, в сучасному світі, просто кучу всього. І мені більш цікаво, якщо люди задають запитання, там, на які там граблі я наступав в своєму житті. Якщо це дозволить їм не наступати на граблі, то я допоможу. Хоча, не знаю, наскільки це допомагає. Знаєте, Андрій, в принципі, кожен робить, кожна помилка, вона по-своєму унікальна. Вона, вон, колеги вже з Бразилії додому йдуть, бачите? Бразилійці довго не працюють. Ось. Вона унікальна. Але мені цікаво, да, мені цікаво. Звісно, не на все вистачає час, але я з великою радістю був би якимось і є ментором для людей. А якщо це ще допоможе комусь зрости в чомусь, why not? Угу. Хорошо. Так, ну, такі вже заключительні вопроси. Общий меседж, совет нашому подростаючому поколінню, дітям, студентам, що би ви їм пожелали в цілому? Я дуже, по-перше, вдячний вам, Андрію, за цей досвід. Да? Для мене, якби, приємно, хоч там були проблеми зі зв'язком, мені приємно там нести якийсь свій меседж у світ. Ще раз, щоб всі розуміли, я в родині завжди спілкувався російською мовою. У мене батьки україномовні і батьки моєї дружини україномовні. Тому мої діти спілкуються з ними українською мовою, зі мною російською, починаючи з лютого, 24 лютого, я не спілкуюся російською мовою. Я спілкуюся українською. Ні, спілкуюся, давайте чесно, да, тому що в мене є, які не розмовляють українською мовою, на жаль, але спілкуюся. Тому якщо десь калька є українською мовою, вибачте. Я дуже гордий, що я можу нести меседж для вас, студенти, учні, я не знаю, хто дивиться це відео, що ви є українці. На рахунок того, що відбувається в нашій з вами країні, я вам скажу так, це все тимчасово. Ми однозначно переможемо, і в Україні потенціал України колосальний. Півроку назад я отримав дзвіночок від одного друга, він працює, він народний депутат, працює, займає посаду, він каже: Макс, а якщо ти нам будеш потрібен з точки зору твого рівня знань, умінь і так далі? Кажу, якщо я буду потрібен, ребята, я повернусь в Україну. Можливо, там рік, півтора, два, якщо мої знання будуть потрібні вам в будь-якій сфері, я повернусь. Тому мій меседж до вас для наступного. Отримайте знання. Ваші знання, вони будуть потрібні в будь-який час. І в Україні вони вкрай як будуть необхідні. Якщо зараз є якісь там настрої, що війна, все погано, там, чого ти там такий розумний, да, пане Марущак, ти розумний розказуєш з Цюріху, як себе треба вести. Ребят, я поїхав в Цюріх в 19-му році. І я поїхав, тому що це для мене був челендж. Я хотів доказати деяким людям, що я можу це зробити. І я тут працюю. З точки зору мого внеску в розвиток моєї держави, я не хочу розповідати всього, і я прошу все, що ми робимо, не казати моє прізвище, ім'я, я не хочу цього робити. Ми дуже багато робимо, навіть на фінансовій частині. З точки зору підтримки країни і підтримки окремих людей, окремих людей. Тому навчайтеся, отримайте знання. Не знаю, вчіть мову. Guys, вчіть мову, будь ласка. Я вас дуже прошу. Блін, я думав, що я англійську знаю досконало. Ніфіга я не знаю досконало. Вчіть мову.
вчити англійську, вчити німецьку, будь-які мови вчити. Просто я коли приїхав тут, середовище, в якому я відбуваюся, от уявіть, люди, які мене оточують, вони мене заряджають. От уявіть, ви йдете на ланч, дівчинка, і вона, ми заходимо в японський ресторан, і вона починає на японській мові робити замовлення. У мене відпадає просто щелепа, я кажу, я все розумію, що ти розмовляєш французькою. Англійська, німецька, ти мене не здивуєш. Кажу, звідки японська мова, звідки в тебе? Вона каже, а, так я ж, кажу, 3 роки вчилася в Японії. І ще раз, 3 роки вчилася в Японії, вона вільно розмовляє японською мовою. Тобто хтось за 3 роки вчить мову, а хтось за 3 роки, я тут знаю, ребят, 15 років вже у Швейцарії німецькою мовою не розмовляють. Guys, come on. Тому вчіться. Вчіться, я не знаю, через Андрія, якщо я можу бути корисним для вас, контактуйте. Давайте я не гарантую, що я просто моментально буду відповідати. Іноді мені не вистачає 24 години добу, правда. Іноді я дружину не бачу. От на минулому тижні я 3 дні не бачив дітей взагалі. Я уходив, вони спали, я приходив, вони сплять. Я, нічого страшного. Наші такі період, вчіться, рухайтесь вперед. Українська нація одна з найсильніших. Нас люблять, нас поважають. І взагалі наші студенти самі круті, самі класні. І рівень знань, який отримаєте ви в Україні, вони теж класні. Не треба дивитися, що там десь є Кембриджі, Оксфорди. Да, там супер. Але Україна теж дає знання. Вона теж дає хорошу освіту. Повірте мені. Правда. Угу. Так, еще один заключительный вопрос. Часто дети спрашивают, а почему спикеры вообще уделяют время? Им что, за это платят? Ну, зачем оно им надо? Коли стаєш старшим, зараз буду як уже дідуган якийсь розповідати, да? Коли стаєш старше, ти розумієш, можливо, якісь примітивні речі зараз скажу, але зараз гроші – це точно не саме основне в житті. Реально не саме основне. Вони допомагають, з ними класно, 100%. А, звісно, там тобі легко марущак говорить, звісно, на яхті сидіть лучше, чим вдома, коли тобі нічого жрати. Та, ребята, я знаю, що таки нічого жрати, повірте. От реально, я в Україні, я прийшов зі своєю родиною, не з моєю теперішньою родиною, а з моїми батьками. Коли м'ясо їли тільки діти, кусок, і батько, тому що він фізично працював. Тому я знаю, що чому спікери тут? Мені цікаво, мені реально цікаво. Я навіть не знаю, зараз не буду Андрія запитувати, де він мене знайшов, по якому критерію. І коли я дізнався, якби це мені запитало, наприклад, спікерство там перед кимось іншим на якійсь конференції, я відмовився би однозначно. Ну, не цікаво, я не публічна людина, більш того, у нас є цілий ряд обмежень. На спікерство. До речі, ми зараз з вами спілкуємося. Я не віце-президент КДСВІС. Ні, я Максим Марущак. Я зараз поза робочим часом, і все, що я кажу виключно як Максим Марущак. Тому якби це, якщо хто нас дивиться, це Максим Марущак з України. Ось. І мені дійсно хотілося б якийсь дати меседж. Можливо, ще мене щось там будете запитувати. Можливо, там Андрій ще захоче за мною поспілкуватися. Я задоволенням поділюся. Тому годину, там, яку я приділив цьому, я вважаю, що вона одна з найбільш корисних годин за весь тиждень часу, який я провів в офісі. Понятно.